оце, оця от якби площа. Як ми бачимо, що тут більше якби таких зон відпочинку і менше от таких, да, офіційних, як це було там з радянських часів, повинна бути там велика площа для того, щоб люди, ну я не знаю, да, навіщо вона потрібна. Тут ми цю якби концепцію повністю змінюємо на територію відпочинку людей в першу чергу.